хочу зараз надати слово секретарю Кам'янської міської ради. Він надасть інформацію про перебіг подій. Калуша, депутатська делегація, вирушила сьогодні на розширену таку сесію до Івано-Франківська. На площі біля обласної державної адміністрації, напроти приміщення, де засідає обласна рада, зібралося біля 15 тисяч депутатів всіх рівнів нашої області. Причому одні депутати, одні, вірніше, ради були в повному складі і мали можливість проводити свої сесії, інші просто в неповному складі проводили депутатські зібрання. В тому числі і обласна рада проводила свої зібрання, але відбулося це через те, що майже половина складу депутатів обласної ради вирушили сьогодні до Києва. Ви знаєте, скільки людей було сьогодні в Києві, зараз по різних даних уточнюється, біля 700 чоловік приїхало сьогодні в столицю нашої держави. Давайте привітаємо їх за таку перспективу. На сесії ці такі розширені ми приймали рішення, і у тому числі наша депутатська делегація в складі 34 депутатів. Було прийнято таке рішення нами і іншими радами, які мали кворум. Отже, рішення про суспільно-політичну ситуацію в Україні. Враховуючи рішення Президії обласної ради від 30 листопада 2013 року, та зважаючи на суспільно-політичну ситуацію, яка склалася в Україні у зв'язку із непідписанням президентом України угоди про асоціацію міст між Україною та Європейським Союзом на саміті Східного партнерства в Вільнюсі, обласна рада вирішила схвалити заяву обласної ради. Зараз я її зачитаю. Друге, звернутися до керівників держав, членів Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки, інших демократичних держав про застосування санкцій до президента України та уряду Азарова. А я поясню, можливо, хтось це знає, є звернення до адміністрації президента США про те, щоб повести санкції штрафні до і Януковича, і його команди, в тому числі, дали їм дозвіл приїжджати в країни Європи і Сполучених Штатів Америки, так що, а також заморозити їхні рахунки на банківських рахунках. Третє рішення, яке було прийнято, звернутися до членів партії регіонів із закликом про їх вихід із партії. Далі, що дуже суттєво, я зараз поясню цей пункт. Сьогодні дуже велика делегація Івано-Франківщини присутня на Майдані, і це тільки через те, що була координація дій, і транспорт координувався, їхали колонами. Вони приїжджали таким чином, ловили тільки одиночок. І так буде і надалі. І тому наступний пункт. Координувати дії місцевих рад області щодо організації виїзду представників територіальних громад області до міста Києва. Далі, звернутися до засобів масової інформації області щодо оперативного висвітлення ситуації, яка відбувається на території області та в Україні, і рішення обласної ради оприлюднити в засобах масової інформації. А тепер заслухайте оцю заяву, яка була прийнята. Ганебні дії державної влади перейшли всі межі здорового глузду. Кривавий розгін озброєними представниками державної влади мирних зібрань людей в Україні у центрі Європи необхідно розцінювати вже не лише як порушення прав людини, а як злочин. Івано-Франківська обласна рада, а також інші ради області, представляючи інтереси майже 1,5 мільйона населення області, виражаючи його європейські устремління, змушена застерегти органи державної влади від необдуманих дій, спрямованих проти українців. Івано-Франківська обласна рада і інші ради звертаються до усіх місцевих рад області з пропозицією провести в місті Києві сесії місцевих рад області з розгляду питання про суспільно-політичну ситуацію в Україні. Прийнято на позачерговій 26-й сесії Івано-Франківської обласної ради. Я вам зачитав проект рішення, який був взятий за основу. Мені дуже приємно, що сьогодні на сесії було запропоновано то рішення, яке було вчора прийнято нами тут, як рішення міської ради. А саме, рекомендувати всім органам місцевої влади забрати із кабінетів портрети президента Януковича. Також до загального рішення було прийнято звернення до матерів, до дружин, до дітей, тих представників органів охорони, які здійснюють, скажімо так, нагляд за ситуацією в нашій державі, звернутися до них про те, щоб вони надоумили своїх чоловіків, які мають в руках палиці, які мають на голові шоломи і на грудях бронежилети, щоб вони діяли згідно статуту, а не згідно указів бандитської влади.
І останнє, що було ще прийнято теж нами як доповнення до цього проєкту, а саме підтримання звернення Майдану Київського про оголошення всеукраїнського страйку. Ми сьогодні зібралися після приїзду з Франківська з депутатами і прийняли рішення про те, щоб, ви пригадуєте, вчора ми тут організували на нашій сесії, утворили міжфракційне депутатське об'єднання «Опір диктатурі». Раніше всю координацію роботи проводив штаб, який був створений на основі Координаційної ради політичних партій Калущини. Зараз ми розширюємо його склад за рахунок депутатського корпусу. Ми додаємо ще 7 представників депутатського корпусу. І тому я зараз дуже прошу оцих 7 депутатів, які ми пропонуємо до штабу, Кравчука Андрія від «Свободи», Лучка Віталія від «Реформи і порядок», Машакевича Івана від «Народного руху України», Шутяк Оксану і Левицьку Оксану від «Української партії», Джугана Віталія від «Батьківщини», Питлика Василя «Нашої України». Прошу зібратися зараз зі штабом після закінчення цього мітингу і організувати роботу, що стосується проведення завтрашнього дня, а саме першого дня всеукраїнського страйку. Ще одне. Зараз ми будемо активно працювати над тим, щоб завтра наша делегація поїхала до Києва. У нас вже зараз погодилися люди дати мінімум 2 автобуси. Я думаю, що сьогодні буде здійснено вже повний склад оцих 2 екіпажів, які рушать завтра до Києва. Я, шановні друзі, відзвітувався про роботу сьогоднішньої обласної сесії. Всі інші питання ви будете чути кожного вечора отут на Майдані о 6 вечора. Отож, дякую вам. Слава Україні! Шановні друзі, шановні калушани, отже, почули, штаб, громадський штаб координаційний, який існував до цього часу, зараз, в цю хвилинку, буде перейменовуватися на комітет про диктатури, доповнившись певними конкретними людьми. Я ще раз повторюю, закликаю, декілька хвилин після цього, що триває зараз тут, зібратися всім членам комітету, в приміщенні колишньої дитячої юнацької бібліотеки тут зліва від мене. Шановна громада, у нас на площі присутні священнослужителі. Я запрошую до слова отця Михайла Бігуна. Слава Ісусу Христу! Дорога молоде, шановні друзі, вже на протязі тижня ми збираємося на цій нашій Калузькій площі, щоб заманіфестувати ту свою солідарність всіма тими, котрі у нашому стольному граді Києві відстоюють своє право називатися європейською державою. Уже традиційно наше віче ми починаємо з молитви, щоб Господь Бог вислухав оті молитви наших багатьох поколінь, щоб дарував Україні свободу, щоб дарував нам оту державу, про яку мріяли наші діди та прадіди. І сьогодні я знову всіх вас закликаю щиро змолити Отче наш та Богородице Діво, щоб врешті-решт наша молитва була вислухана, щоб ми могли гордо називатися Україною у європейському суспільстві. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Дякуємо, Отче. До слова запрошується Євген Олексійович Гірник. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! Сочесний Отче, шановна Калузька громада, ми є учасниками надзвичайно драматичних подій в історії України. Найбільш драматичні події, звичайно, відбуваються в нашій столиці. Відбуваються з опором цієї диктатури, цієї банди, яка не хоче позбутися влади.
Позаминулої ночі вони вчинили першу провокацію, жорстоко побивши людей на Майдані Незалежності під приводом встановлення ялинки, ніби її обов'язково треба було встановлювати в 4-й годині ночі. Сьогодні на Банковій появився невідомо звідки один бульдозер, можна так назвати цю важку техніку, хоча Київ перекритий і безумовно, без відома Державтоінспекції, без відома влади, ця важка техніка перед адміністрацією президента появитися не могла. Я ознайомлений з системою захисту як організації, як адміністрації президента, так і Верховної Ради і Кабінету міністрів. Я можу стверджувати цілком компетентно, що з голими руками, навіть великій кількості людей, якщо цьому хтось заважає, ці органи взяти неможливо. В свій час, у 2004 році, цього мала можливість пересвідчитися Юлія Тимошенко. Я був серед тих людей, які йшли за нею, коли вона проходила крізь охорону, де стояли перегороджені дорога, навантажена піском, і після кількох шеренг «Беркуту» були налаштовані кулемети і автоматчики. Юлія Володимирівна на той час мала достатньо здоровий глузд, щоб відмовитися від штурму адміністрації. Зараз влада вдалася до послуг так званих тітушок, які, маючи засоби захисту від отруйних газів, маючи певний інструмент, ножі і тому подібні, пробували провокувати людей на сутички, і часто їм це вдалося. Тому що неможливо з одним бульдозером взяти адміністрацію президента. Це може навіть неможливо з одним танком. Люди, які робили збройні революції, мали для того збройні формування. Наша революція мирна. Наша сила якраз у мирному спротиві, який заставить цю банду піти геть. Тому слід за київськими лідерами. Я закликаю, по-перше, нашу калузьку міліцію не йти на ті провокації, які робилися там у Києві, не застосовувати чомусь подібне і не заважати мирному опору калушан цій диктатурі. Прийнято рішення про загальний страйк. Чесно кажучи, в Калуші загальний страйк міг бути, коли тут була розвинута промисловість і це було досить реально. Але й зараз це цілком реально. Це цілком реально, щоб в цьому страйку прийняли участь не тільки студенти, не тільки учні-старшокласники, а і вчительські колективи. І нехай директори шкіл не прикриваються відповідальністю за учнів. Учні молодших класів можуть і потрібно, щоб вони залишалися в школі. Але старшокласники можуть за той час відпочити, коли старші люди будуть приймати в акціях, спрямованих на захист української держави. Разом із нашими студентами, разом із старшими людьми, яких я також закликаю покинути дивани, покинути інтернети, телевізори, а взяти конкретну участь у цих діях. Бо не лише в Києві вирішується доля України, і не лише в Івано-Франківську, а у всіх селах і містах нашої України. Я міг би багато інших пропозицій сказати, але думаю, що є багато людей, які зроблять їх і зможуть організувати, бо мені незабаром, вже через декілька годин, прийдеться їхати на Київ, щоб прийняти участь у тих подіях, які відбуваються у столиці України. Наступний тиждень буде мати дуже важливе значення. Наступного тижня буде проходити сесія Верховної Ради України. І дуже важливо, щоб ці сесії міських, районних, місцевих рад проходили наступний тиждень під Верховною Радою України, щоб весь український народ, як сьогодні на майданах Києва, як сьогодні на майданах Івано-Франківська, як сьогодні тут, на Калузькому майдані, сказав банді «Геть Януковичу на нари!» До слова запрошую Володимира Тимківа, голову міської організації Народного руху України. Слава Україні, друзі!
Годину тому закінчилися збори депутатів Калуської міської ради і було прийнято рішення, що завтра о 10-й годині у Мінералі буде проведено зібрання всіх голів профспілкових організацій міста з тим, щоб узгодити дії на подальші стосовно страйку. О 2-й годині проводиться попереджуваний страйк у всіх підприємствах і установах міста. О 3-й годині на цьому місці я прошу і депутатський корпус зібратися всім калушанам, так щоб отут був справді багатотисячний мітинг, тобто щоб весь Калуш сказав «Зека геть! Слава Україні!» Слово надається Ігорю Лучкуру, помічнику народного депутата Олі Зікори. Слава Україні! Слава! Шановна Калуська громадо, я маю честь сьогодні від імені народного депутата України Олі Зікори. Маю два звернення до Калуської громади. Одне я читати не буду, передам просто коротко. Що народний депутат України зараз перебуває в гуще подій в Києві. Приймаємо участь в тих всіх заходах, які відбуваються у нас на майданах столиці, і звертається до калушан не бути байдужими, підніматися на боротьбу за нашу спільну справу, за наше майбутнє. Звертається також народний депутат до всіх калушан з проханням як можна активніше підтримувати ті дії людей в місті Києві, по можливості виїжджати на Київ. І звертається також до журналістів з проханням, якомога справедливіше, чесніше і всебічніше освітлювати ті події, які відбуваються сьогодні в нашій столиці і на майданах наших міст і сіл. Але другу заяву я все-таки зачитаю, тому що вона є дуже важливою, всі для тих подій, які в нас були вчора на нашому вічі. Заява народного депутата України Олі Зікори з приводу відкриття кримінальної справи проти молодих людей, які 30 листопада на площі Шухевича спалили портрет Януковича. 30 листопада Калуш оголосили територію вільною від Януковича. Крім того, на площі Героїв молоді активісти спалили його портрет. Як стало відомо сьогодні з інформаційних джерел, проти них міжрайонною прокуратурою відразу ж було порушено кримінальну справу. Я, як народ України, беру цю ситуацію під свій контроль. Я готовий захистити молодих людей, надавши їм всебічну, в тому числі правову допомогу. Я зроблю все можливе, щоб не допустити розправи над цими молодими людьми та за їхнє боєвиявлення та прагнення жити в демократичній правовій європейській державі. Народний депутат України Ольга Зікора. Я хочу запевнити вас всіх, що жодна людина, яка приймала участь в наших цих майданах, які вже тривають більше тижня, будь-яка репресія проти будь-якої людини, все це буде під щільним контролем як громадського штабу нами створеного, так і народного депутата України, так і всі ми разом з вами повинні відстоювати кожного з нас всіх, тому що разом нас багато і нас не подолати, а разом ми є сила. Разом і до кінця! Слава Україні! До слова запрошується депутат Калуської міської ради Олег Низник. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! Слава Україні! Героям слава! Шановна Калуська громада, мені вчора сподобався виступ голови міської організації «Батьківщини» Романа Бондарчука, який сказав, що ще 3 роки тому на президентських виборах ми не могли собі навіть уявити, що Україна буде жити при такій диктатурі. Але задамо собі питання, хто винен в тому, що 3 роки назад обрали ми цього президента? Чи не ті проти всіх? Так? Так! Я хочу сказати сьогодні, ганьба проти всіх! Ганьба! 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 Шановні калушани, я розумію, що сьогодні такий день і сьогодні такий час в Україні, що нам треба триматися в єдності. Але деякі з тих проти всіхів ще по декілька разів хочуть приходити до цього мікрофону і говорити про щось таке.
Я закликаю їх до своєї совісті прислухатися і не робити цього. Я хочу ще раз і ще раз закликати всю громаду Калуша підтримати загальноукраїнський страйк, оголошений, як, перепрошую, загальнообласний, коли ми оголосили страйк. В Калуші підтримуємо страйк. Страйк! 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 І щоб Кабінет міністрів Азаров і наш ще діючий президент пішли в відставку. Банду геть! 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 І ще раз, і ще раз хочу нагадати і показати ті ж самі 5 пальців. І сказати, коли ми отак от, то нас по-одному переламають. Коли ми об'єднаємося, так є зараз в єдиний кулак. Ми вдаримо і відстоїмо нашу незалежність. Дякую. Слава Україні! Музична хвилинка. Я з великою радістю і задоволенням хочу надати слово до виступу, до пісні Калуському хору «Тавор». Чесна громадо, хочеться до вас сьогодні звернутися з таким проханням. Багато тут вже слів прозвучало, і дякуємо Богу, що і до слова запрошувався священнослужитель. От, але хотілося би зараз усіх також взяти участь у спільній молитві заради того і з тим наміром, щоб всякий розбрат, ненависть, насильство, яке ми бачимо зараз у нашому суспільстві, щоб з Господньою допомогою ми могли його подолати. Бо ми повинні пам'ятати, що злом зло ніколи викорінити ми не зможемо. І повинні усвідомити, що людськими силами ми ту небезпеку, яка нас підстерігає, подолати не зможемо. Тому запрошую всіх до спільної молитви, яка відбудеться у формі гімну «Боже, великий єдиний». Цей гімн, до речі, близько 100 років тому був написаний для студентської молоді. Thank you.
чудовий духовний гімн. А я хочу зараз запросити до слова отця Романа. Прошу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогий брате і сестро, настав час мати свою державу. Я такий самий, як ви всі. Свого часу я взяв сумку і поїхав на 6 років в Європу шукати щастя. Я день і ніч думав, чому у нас така держава, доки ми будемо жебраками, доки два московські ліліпути будуть зека мати за васала тут на Україні. Цей зек свого сина, зубного техніка, за рік зробив мільярдером. Потрібно усім українцям вирвати зуби і вставити, щоб стати мільярдером. Він бере позики у світі, а робить своїх дітей найбільшими мільярдерами у світі, дорогі брати і сестри. Не терпімо. Чому Юлька в тюрмі? Ми в цьому винуваті. Вона сказала, не мене посадили в тюрму, посадили Україну. Зека на нари, по цеглі розібрати тюрму і Юльку випустити на волю. Вона наш президент. Господь Ісус Христос каже, немає більшої любові, як віддати душу свою за друзів своїх. Уперед до справи. Якщо влада, якщо Беркут, а в Беркут беруть людей відморожених, я це добре знаю. Міліція – це помірковані люди. Беркут – це люди відморожені в мозгах. Не було там професіоналів на Майдані. 5 літрів бензини, 10 фляшок запалених, вони розганяють весь Беркут. Там не було професіоналів. Якщо ми не здобудемо на цих днях до Нового року Україну, ніколи в цій Україні не буде виборів. Тут буде диктатура, тут буде Чилі, тут буде Піночет. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Шановні друзі, ми недавно бачили цікаве перевтілення. До Вільнюса їхав президент України, а з Вільнюса приїхав генерал-губернатор Малоросії. Шановні друзі, так як ми не малороси, а наша держава не називається Малоросія, Україна, ми українці, значить у нас президента немає. Я вірю, що найближчий час ми будемо мати шанс знову демократичним способом вибрати нового нашого українського президента. Росія вирішила створити цікавий сценарій на території України. Подумала, що зараз зробить таке чудо, поб'ють людей. Янукович втікне до Росії, бо більше не буде мати де діватися. Не буде мати де діватися. А ми, українці, тихо будемо сидіти. Та не так склалося. Бо ми не білоруси, ми не росіяни, ми є велика нація, ми українці. І нас ніхто ніколи не переможе. Тому що ми маємо древню історію. І не було ні одного століття, не було ні одного півстоліття, щоб наша нація не боролася за визволення. Ви подивіться останнє століття. Рік у рік, десятиріччя в десятиріччя, люди виступали і зброєю в руках, і мирним способом, тільки для того, щоб здобути українську державу. Шановні друзі, я звертаюся до тих, а серед нас, повірте мені, є тих, є яничари, вони так подивляються і не знають, що робити. І які служби, які фіксують, хто що говорить. Я звертаюся до вас. Тут колись хтось виступав і дуже гарний вислів сказав, що рабів до раю не пускають. Невже ви після того, як помрете, не хочете жити в раю? Шановні друзі, тільки консолідація, тільки разом, спільно ми зможемо подолати цю орду. Слава Україні! Нанари, я з вами згоден 100%. Шановні друзі, говоримо гарно. Якби Бог поміг нам, то завтра починаємо працювати. В Києві напружена ситуація, і
Ми зараз працюємо над тим, щоб відправити людей до Києва. Є бажаючі, мають свої власні машини, хочуть бути на Майдані і запрошують відповідно їхати з ними. У них є вільні місця. Ми, згідно того списку, який у нас є бажаючих їхати до Києва, заповнюємо їхні машини. В 10-й годині чекаю на вас, бажаючих взяти участь у пікеті, приходите сюди. Бажаю вам всього найкращого і пам'ятайте, згуртувавшись, ми переможемо. Перемога за нами. Слава Україні! Героям слава! Наша сьогоднішня вечірня зустріч продовжується, а я ще хочу раз нагадати всім членам комітету опору диктатури зібратися в приміщенні Центру художньої творчості учнівської молоді.